засвистіло, впало. Я повернулася на цю гранату і мене розірвало. Хлопці зразу матюками, 2 руки, 2 ноги, що робить. Кажу, кидайте мене тут. Я розумію, що разом зі мною ви не виберетесь. Захисниця згадує, як у вересні 22-го їхню роту оточили окупанти. Це сталося в Майорську на Донеччині. Тоді вибратися звідти було майже неможливо. Вороги постійно гатили з артилерії та дронів. Поранену Мамайку з нуля витягнув побратим Геннадій Генов, який пізніше загинув під час бойового завдання. Лежала в турнікетах, втрачала свідомість, з'являлася свідомість. Хлопці змогли вибратись, добігти до евакуаційної машини, там також був мій побратим, патріот. Він під'їхав, мене вкинули в багажник і евакуювали до Торецької лікарні на той час. Після тяжких поранень Мамайка перенесла 12 тяжких операцій, вчилася заново ходити. Через травму вона могла залишитися без руки, та українські лікарі зробили неможливе. Врятували військову від ампутації. Не одну. Все, я вас вітаю. Мамайка має великий бойовий досвід. Жінка потайки від родини долучилася до армії на 4-й день Великої війни. Визволяла Київщину від російських окупантів. Та навіть після тяжких поранень все одно повернулася у стрій. Тепер виконує бойові завдання в одній із київських штурмових бригад. Вже там Мамайка познайомилася з коханим, теж військовим. Вони зустрілися в автівці, в якій везли дрони на ремонт. Коли ви зустрічаєте людину, з якою у вас спільні інтереси, спільні цілі, спільна мета, з якою ви разом щось розвиваєте. І сказати так простими словами, коли ви бачите, починає служити дівчина, і ця дівчина – самий серйозний воїн, з яким ти готовий вийти на вихід. Була ситуація, коли я вимушений був піти в відрядження, і повертаючись назад, я взнаю, що вона вже побігла бігати там по нулю, шукати нашого хлопця, який на зв'язок не виходить. Її не стримати, це просто нестримна сила. Підтримка – це, я вважаю, основне. І навіть коли щось в когось не виходить, стараємося один одного підтримувати. Також це і фізично допомагає, тому що ми знаємо, хто фізично наскільки витриваліший, хто скільки може зробити. Тепер Мамайка із художником ліквідовують окупантів разом. Це кадри з їхньої спільної роботи на Донецькому напрямку. Основною задачею є коригування артилерії. Це зараз наразі дуже необхідно, оскільки на нашому напрямку безліч штурмів, безліч техніки заїжджає. І я скажу, якби не працювала наша артилерія, то давно б тут вже все знесло. Віталій Залевський, 5 канал. Новий фах на новому місці. У Дніпрі жінки-переселенки успішно перекваліфіковуються, навчаються на будівельниць. Називають себе жіночим будівельним батальйоном. Зараз студентки будівельного батальйону відновлюють будинок, зруйнований російським ударним дроном. Як долають виклики нової професії і що їх мотивує в сюжеті Наталії Москаленко. Вага така, десь до кілограму. Нелегко. Олена сьогодні працює у бригаді разом з Інною. Вони студентки першого в Україні жіночого будівельного батальйону. До складу батальйону увійшли жінки-переселенки, які перекваліфікувалися і здобули нову професію. Зараз у них виробнича практика. Відновлюють будинок, який зруйнував російський ударний дрон. У лютому торік внаслідок російського обстрілу 3 квартири були знищені вщент. Ще 2 значно постраждали. Зараз плиточниці-лицювальниці укладають плитку у санвузлах та кухнях, клеять шпалери і готують оселі до повернення мешканцям. Кажуть, вкладають душу в роботу, бо самі втратили домівку через окупантів. У мене теж будинок зруйнований. Розбитий будинок в Селидовому. 9-поверхівка. Я наче свій будинок відновлюю. Таке в мене відчуття. У мене теж квартира була на 8-му поверсі. Вона згоріла. Дах лишився, але теж вигорів. Олена працює в парі з Інною. Кажуть, разом швидше та веселіше. Підтримують одна одну, радяться, як краще робити ту чи іншу роботу. Цей кахель нижній відразу. І рівняй.
О, ще клею потрібно, напевно, додати. Зараз я гляну. У складі будівельного батальйону працює й пані Інна. Їй 67 років. І до повномасштабного вторгнення вона була масажисткою на Харківщині. Після обстрілів рідного міста переїхала до Дніпра. Опановувати нову професію спочатку боялася, але знайшла у будівництві знайомі аспекти своєї попередньої роботи. Я відчуваю руками дуже добре. Я відчуваю людину і відчуваю інструмент. Вчитися ніколи не пізно. І треба, щоб людина весь час чимось новим займалася. Я після цього надіюся, що я трошки, тут я дивилася, як люди шпаклюють, і це я колись буду приміняти. Жінки на цьому об'єкті працюють вперше. Підрядники кажуть, фахівців бракує, адже близько 30% працівників будівельної галузі пішли до лав ЗСУ. Колись будівництво вважали чоловічою справою, але тепер жінки успішно виконують усі роботи. Впоралась, звісно, так, потрібно ще досвіду набиратися, але ж якраз на таких об'єктах, не тільки на таких, взагалі, в роботі весь досвід приходить на практиці, так скажемо. Вікова категорія різна, від 30 до 50 плюс. Категорія у нас тут маляра, шпаклювання стін, поклейка обоїв. І також плиточні роботи. Поки тривають роботи, мешканців будинку відселили. У приміщеннях вже відновили всі комунікації, крім газопостачання. Його підключать після завершення ремонту. Всі 72 квартири було відселено. На той час місто спромоглося паралельно почати процес відбудови щодо технічного стану, демонтажу і забезпечити саме відселених жителів можливістю орендувати приміщення десь в місті, в залежності від квартири, двокімнатна, однокімнатна, трикімнатна, були диференційовані виплати. Через мобілізацію жінки дедалі частіше опановують професії, які раніше вважалися чоловічими. Міськрада проводить безоплатні курси, щоб переселенці могли здобути новий фах і успішно реалізуватись на новому місці. Так і з'явився жіночий будівельний батальйон. Ми аналізували ринок праці, дивилися, що дуже багато з'явилося дефіцитних професій, навіть в тих напрямках роботи, де звичайно були стереотипні чоловічі посади. Фінансування було за рахунок міжнародних коштів. Дівчат обирали із числа вимушено переміщених осіб, які шукали роботу і були згодні змінити свій профіль діяльності і працевлаштовуватися на такі посади. Після завершення навчання студентки отримають офіційні документи про освіту, а також зможуть працевлаштуватися в будівельних компаніях або навіть відкрити власну справу. Наразі триває набір до 2-го жіночого будівельного батальйону Дніпра. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал. Він знає, як зцілює глина, бо сам колись пройшов нелегкий шлях реабілітації. Ветеран АТО Володимир Довгань розбудовує в селі Хотів на Київщині унікальну гончарню «Довгань Арт». Майстерні вже 15 років, а після повномасштабного вторгнення вона стала ще простором для реабілітації військових. Як гончарство допомагає ветеранам боротися зі стресом в сюжеті Діани Шликової.